Віктор Рябоконь працює від ранку. Каже, роботи чимало, трактор завантажував вже двічі. Чоловік говорить, сміття з дороги потрапляє у механізми мосту, коли його розводять, а це може призвести до поламки. Зараз все це сміття під дощем зливається вниз на противаги, вниз туди, де обладнання. Все лється туди, все в болоті, ми лопатами розгрібаємо. А виносити з такої глибини відрами проблематично. І на спину, і на руки. Там 4-поверхового будинку глибина. І ось це все ми в відро набираємо, тягаємо нагору. Виконавець підприємства Валентин Литвиченко каже, зверталися до служби автомобільних доріг, аби вони допомогли у прибиранні. На даний момент проводяться роботи з очищення дорожнього покриття. Те, про що було неодноразово повідомлено в «Укравтодор». Вони ніяк не відреагували. Ми, в свою чергу, не можемо вже чекати. І вирішили приступити до прибирання самостійно. На сьогоднішній день проводиться прибирання на Інгульському мосту. Буде також проводитися робота на Варварівському мосту. Виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Владислав Невеселий розповів, найближчим часом планують розпочати ремонт Інгульського мосту, а інформації від ЕЛО «Автодоріг» про прибирання служба не отримувала. Інгульський міст ми збираємося ремонтувати зараз, буквально найближчим часом. З приводу прибирання, у нас з підрядником, який працював з нами раніше, з яким був договір укладений, він просто перестав виходити на дороги. Ми з ним розірвали договір. А з приводу прибирання, яке зараз відбувалося, мене ніхто навіть не попереджав, не телефонував і не пропонував мені приєднатися до цих робіт. Я не знаю, звідки у вас така інформація. Мені ніхто не говорив про ні моїм працівникам, ні мені. Зараз протягом кількох днів ми постараємося зробити, укласти вже новий договір і відразу ж найближчим часом приступити не просто до прибирання, а до ремонту даного мосту. Трава, бур'ян та стебла дерев. Територію прибирання робітники обгородили дорожніми конусами. Лопатами та сапками прибирають рослини та бруд з придорожньої частини. До роботи залучили 5 співробітників та 1 трактор. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.